Добрий день, українці! Триває 216-та доба нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. Харківщина. Завдяки наступальним діям наших військових в області деокуповано 454 населених пункти. На сьогодні на деокупованих територіях області відновили свою роботу 14 відділень поліції, розпочали онлайн-навчання 90 закладів освіти, почали роботу 78 фельдшерських пунктів, 23 органи місцевого самоврядування, 10 відділень Укрпошти. Відновлено роботу 6 веж мобільного зв'язку, 27 об'єктів газопостачання та 23 об'єкти електропостачання. Власне, в Балаклії відновлено електропостачання для більше ніж 11 тисяч споживачів. Це 77% мешканців міста. Найближчим часом відновиться живлення у лікарні, поліклініці, центральній котельні, школах, очисних спорудах та водозаборі. А там, де поки що відсутнє електропостачання, створюється резервний запас обладнання та палива для альтернативних джерел енергії. Також закупаються засоби індивідуального обігріву для жителів громад. В Балаклії найближчим часом з'являться нові банкомати та термінали Приватбанку. В селищі Золочів готуються до відкриття відділення банків. Також досягнуто домовленості щодо обслуговування банківських карток за допомогою виїзних терміналів, що надасть можливість провести платежі та отримати готівку. Окремо ведеться робота з аптеками та супермаркетами щодо видачі готівки мешканцям на касах. Тривають у Харкові та області аварійно-відновлювальні роботи. Основні види робіт – це заміна вікон та дверей, ремонти дахів, фасадів та інженерних комунікацій. Одразу після звільнення області Харківською обласною військовою адміністрацією налагоджено доставку гуманітарної допомоги в населені пункти, зокрема Балаклею, Ізюм, Куп'янськ, Вовчанськ, Липці, Циркуни, Чкаловське, Шевченкове, Черкаські Тишки та інші. Щодня обласна військова адміністрація у координації з відповідними районними військовими адміністраціями формує потреби у продуктових наборах, засобах гігієни, дитячих товарах для доставки нашим людям. Доставлено вже більше 400 тонн гуманітарної допомоги. Працюємо і над відновленням транспортної інфраструктури. Вже запущено приміські поїзди з сполученням Харків-Балаклія-Харків, Харків-Дергачі-Харків та Харків-Чугуїв-Харків. Зафіксовано чимало зруйнованих мостів, тому для швидкого проїзду вже влаштовані тимчасові переправи. Вірю, що не за горами той час, коли ми на Харківщині, так само, як і на Закарпатті, будемо обговорювати створення нових додаткових можливостей для житла внутрішньопереміщених осіб. Нещодавно я повернувся з робочого відрядження із Ужгорода, де презентували проєкт забезпечення житлом вимушених переселенців. Люди зможуть отримати тимчасове житло в багатоквартирних будинках, а ремонт та меблювання квартир проведе управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Це стало можливим завдяки кооперації, бізнесу і влади. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці і ми переможемо.